Родичі загиблої 57-річної бібліотекарки твердять, чоловік наніс жінці майже два десятка ударів. Усі прийшлися у голову. Галина Райчук ще спромоглася спуститися з другого поверху, після чого втратила свідомість. Це моя теща, вона прийшла зранку в 9-й годині на роботу, приїхала. Цей монстр прийшов, закрив двері на вхідні у клуб, піднявся сюди на другий поверх, і тут ця бійка почалася. Він її почав тут бити, не знаю скільки там, більше 20 ударів тільки в голову. Вона захищалася скільки могла. Боротьба тут почалася, і вона по ступеньках донизу спускалася скільки могла дойти, і знизу він вже її в голову останнім ударом добив. Вона впала, там вся кров з неї стекла. Вони весь час її погрожували, і його дружина неодноразово казала, що він тебе заб'є. Жінка вбивці, вона завжди його настраювала, щоб він її вбив. Це чули всі, багато людей в селі. Я хочу, щоб вона теж була покарана. Родина затриманого озвучує свою версію того кривавого ранку. Дружина та син Володимира Баранецького розповідають, потерпіла сама спровокувала до себе агресію. Добу довго тривалий конфлікт такий, в який мало хто вмішувався. Там сварки були на тому гуртку при дітях, там вона приходила, вчинила там, бо гербіцидами там щось там покроплено було. Вона покропила була гербіцидами, тато зробив зауваження їй за це. Вона скипіла і все своїх родичів там була привела. І перед дітьми прямо отак його там із матюками вона на нього. Це було йому настільки було, він аж побілів там, настільки йому було соромно. І таких історій було багато. За словами родини затриманого, того дня Галина Рейчук сама накинулась на Володимира Баранецького, а той лише захищався. Ну, руки в нього порубані, вона вдарила чимось по руках, йому там аж до костей там аж. Ага. І він не знати чим. Не знаю, можливо, не знаю, чи з чим. Ну, перед цим там щось косили, може від мотокоси якийсь обломок був там. Десь обличчя закривав, бо так, такий. Ага. А потім вихватив і такий. А потім вже він казав, що мені в тумані вже все було. Знайомі Галини Рейчук згадують жінку виключно як гарну людину і чудового працівника. Покійна Рейчук Галина Петрівна працювала завідуюча філіум Ладинської сільської бібліотекою. Була порядна жінка. До роботи вона ставилася дуже відмінно. Постійно до неї возили перевірки. Про Олену Баранецьку, дружину затриманого, говорить стримано. Ну, скандальна жінка була. Вона постійно приходить, вона не раз мені робила скандали. За що-небудь, от прийде, вчепиться. За вбивство чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі, кажуть правоохоронці. 24.06.2017 року, приблизно біля 10-ї години ранку, в Старостинський відділ поліції і невідомі особи поступило повідомлення про те, що в будинку культури села Ладиги скоєно вбивство. Перетину розшуковими заходами було встановлено, що вбивство скоїв місцевий житель. На даний час даний громадянин порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затриманий. Санкція статті передбачає міру покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Михайло Жила, Юрій Чорний зі Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.